Цього разу ми ледве не догралися і трохи не спалили єдиний прототип, який відомий німецький виробник привіз в Україну в пошуках партнера для спільного виробництва. Хоча зрозуміло, що просто так Land Cruiser 79 не здолати. Усім привіт! Мене звати Сергій Волощенко. І сьогодні ми покажемо, як Німеччина може допомагати нашим ЗСУ. Ось така машина може навіть отримати українську прописку, принаймні в неї вже є українська назва. Називається цей автомобіль Хорт. Якщо придивитися до цієї машини, то стає зрозумілим, що під броньованими латами приховано техніку від легендарного пікапа Toyota Land Cruiser 79. І найцікавіше, що цей легендарний автомобіль, який почали випускати ще в 1984 році, і досі знаходиться на конвеєрі. Його можна придбати на різних ринках, а не тільки Латинської Америки, не тільки в Африці чи арабських країнах. Виявляється, в тому числі навіть на деяких європейських ринках є доступні машини, аби можна було їх переробляти під ось такі броньовані пікапи. А ще хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Історія саме цього автомобіля доволі цікава, тому що цю машину з Німеччини до нас привіз німецький виробник броньованої техніки, доволі відомий у світі, який називається ASC. Ідея в тому, щоб показати цей автомобіль і подумати над тим, як виробляти його може навіть на українських потужностях. Цей автомобіль броньований за класом VPAM-7, що фактично є новим стандартом, в якому поєднано класи бронювання B5 та B6. Для пошуків бандеромобілів доводиться зараз багато подорожувати Україною. І за відсутності тестових машин я роблю це на своєму Golf GTI. І він має страховку від Finance.ua страхування. Це найбільший маркетплейс страхувань в Україні та офіційний партнер надійних та перевірених страхових. Що важливо, в Finance.ua страхування ціна на поліси значно нижча, ніж у страхових компаній напряму. Якщо ви збираєтеся за кордон на авто, куди не випустять без зеленої карти, то вигідно її оформити буде саме Finance.ua страхування. І це вийде значно дешевше, ніж купувати страхування на кордоні. Якщо ж ви, як я, їздите виключно українськими дорогами, то без обов'язкового страхування автоцивілки в Україні нікуди. А якщо ви скористаєтеся промокодом BIGTEST, то отримуєте знижку 15% на автострахування і зможете зекономити 1325 гривень на річній зеленій карті або 451 гривню на автоцивілці. Переходьте за посиланням в описі під цим відео, аби дізнатися більше. Це двері. Насправді, саме ось цей автомобіль, він створювався для журналістів, для преси. Відрізняється він від звичайної, скажімо так, бойової машини, яку роблять для військових, в першу чергу розміром вікон. Тому що для військових вікна будуть значно меншими. Тому що, ми розуміємо, менші вікна – кращий захист. Хоча, якщо стосується захисту, то товщина вікон тут справді колосальна. 50 мм, тобто це дуже багато. Якщо подивитися, ми бачимо, подивіться. Але воно доволі важке. Звідси виходить, наприклад, що машина для преси важить більше, ніж машина для військових, тому що ця комплектація майже 4 тонни, це 3900 кіло, а машина для військових
десь на 300 кілограмів буде легшою за рахунок того, що ось цього важкого скла буде значно менше. Мене звати Фіделіс Клоєр, я німець і будую та продаю броньовані авто протягом 32 років. У нас тісні зв'язки з Україною. Протягом останніх 4 років моя компанія постачала броньовані ленд-крузери для місії ОБСЄ на Донбасі. І під час численних візитів з березня цього року у нас з'явилася ідея створення авто, яке можна буде легко і швидко побудувати, надійне, пристосоване до бездоріжжя України, особливо восени та взимку, та яке легко ремонтується. Тому ми обрали Land Cruiser 79 з подвійною кабіною, створений у відповідності до моїх ідей. Адже завдяки коробкоподібній формі не доводиться гнути панелі, це економить час. Під час наших випробувань в Україні, а ми збираємося проїхати 3-4 тисячі кілометрів, зрозуміємо, як ходову адаптовано до поганих доріг. Ось ця конкретна машина з великими вікнами створена для журналістів, аби вони могли знімати, а люк в даху дає можливість оператору знімати згори. Для військових ми використовуємо менші вікна. Лобове скло складатиметься з 2 секцій, і машини матимуть інший колір. Ми не розробляли підвіску. Її вдосконалив наш постачальник, і вона неймовірна. Пікап вийшов важким, бо має 10-міліметрову броню по колу. Бо в разі небезпеки машина для журналістів має стати найкращим захистом. Плюс скло товщиною 50 мм. Тому авто важить 3900 кілограмів, а з пасажирами, пальним та вантажем 4200 кг. Та я все одно дуже задоволений її динамікою. Що стосується наявності машин, ви можете знайти Land Cruiser 79 у Європі. Наприклад, їх продає Toyota Gibraltar. Якщо ж не продасть Toyota, то можна придбати в країнах Бенілюксу. Трошки дорожче, але все одно за привабливими цінами. Пропозиція величезна. Я маю доступ до переліку з 200 машин. І провівши чимало часу в Україні, я думаю, що треба шукати можливість випускати такі броньовані машини тут. Це також дасть чимало нових робочих місць. Так, чим відрізняється наш пікап від серійної машини? В першу чергу тим, що тут неймовірно захищена капсула, обшито бронею Свебор товщиною 6,5 мм. Це доволі непоганий захист від стрілецької зброї. Точніше, така броня буде у військових машин. Прототип обшито 10-мм бронею. Зрозуміло, що не тільки в броні, не тільки в кузові питання ще й в тому, що тут, наприклад, стоять колеса, які також мають суттєвий захист. По-перше, шини ранфлетівські. Вони дозволяють навіть без тиску їхати зі швидкістю 50 км на годину, а на випробуваннях їхали навіть під 100. Другий момент, якщо ми подивимось на захист дна автомобіля, спробую зазирнути. Звідси я не бачу, але вони витримують одночасний вибух 2 ручних гранат, а переднє колесо витримує вибух 6 кілограмів тротилу. І зрозуміло, така Toyota має колосальну міцність та надійність. В першу чергу завдяки ось тому шасі, яке зарекомендувало себе з 1984 року. Тому що на потужній рамі в нас розташовано 2 нерозрізних мости спереду-ззаду, і обидва з них опираються на що? Зрозуміло, на ресори. Тому така ходова неймовірно міцна і витривала, але є свої нюанси, тому що порожня машина на поганій дорозі добряче козлить. Тут цієї проблеми майже немає, враховуючи, що додалося чимало броні, і такий автомобіль важить майже вдвічі більше, ніж серійний пікап.
Цікавий нюанс. Toyota Land Cruiser 79 завжди була не дуже просторим автомобілем, а тут трошки додалося місця, тому що двері посунули в бік. Подивіться, ми бачимо, що від панелі до дверей залишилося більше простору і, може, трошки на кілька десятків, на десяток сантиметрів збільшився цей запас місця. Все знайоме з точки зору серійної Toyota. Єдине що, шари скла в ньому перемежовуються поліуретаном, а ось цей шар виготовлено з полікарбонату. Більше того, скло має ще й підігрів, що неймовірно важливо для наших погодних умов. Якщо подивитися на стелю, то ми бачимо, що в нас тут доволі великий люк з нормальним таким якісним замком. Так, Toyota всередині не дуже велика, я вже про це казав, і навіть коли я зараз сідав, просто в тонкій зимовій куртці відчувається, що ти чіпляєшся. Зрозуміло, що хлопцям в зимовій формі і в товстенних броняках буде з цим важче, але з цим треба миритися. За все інше Toyota Land Cruiser 79 люблять, за це не дуже. Принаймні тут вистачає функцій з комфорту. Наприклад, є 2 подушки безпеки, є аудіосистема, є навіть система інтерком, чимало цікавих, корисних опцій за доплату. Що дуже важливо, наприклад, є система пожежогасіння, камера заднього огляду, грати на вікна, бійниці, це в бойових версіях. Тут же в машині для журналістів трошки зміщено акценти, тому що чимало USB-шок для зарядки пристроїв і ось такі світлодіодні лампи, які світяться або ж білим, або ж синім кольором. Ну і ще один момент, який стосується посадкової формули, тому що Land Cruiser 79 має 5 плюс 1 місце. Плюс 1 – це тому, що фактично 6-му пасажиру доведеться сидіти над ось цим центральним тунелем. Це таке місце для не дуже довгих поїздок, враховуючи, що воно розташовано над трансмісійним тунелем біля важелів керування трансмісією. В переліку обладнання є навіть професійний джиперський домкрат з масивною підставкою, а також набір інструментів, до якого входять пускові дроти, рукавички, трос і навіть ковдра. Насправді у нас в руках зараз прототип. В ньому немає захисту, який обов'язково буде у військових модифікаціях, тому що у військових машинах буде захищено блок акумуляторів. Більше того, в якості опції можна бронювати увесь моторний відсік. Питання тільки в тому, що тоді порушується ось цей баланс, адже виробник вважає за потрібне зберігати ось цей тонкий баланс, менше ваги, більше динаміки. Що стосується моторів, дуже цікаво. Машина для журналістів оснащена 4-літровим бензиновиком V6 на 200 кінських сил, але фактично всі військові машини йтимуть з 3 варіантами дизелів. І найголовніше, що в якості базового буде ось той легендарний 6-циліндровий 4,2-літровий атмосферний дизель на 129, здається, кінських сил. Цифра доволі скромна, але нехай вона не вводить вас в оману, тому що той мотор фактично здатен проїхати 1 000 000 кілометрів. Під капотом прототипа той же мотор, що в Прадо. Тобто 4-літровий бензиновий V6 приблизно на 200 сил, але скомбінований з механічною коробкою передач. Дуже темпераментний для цієї машини, але не зважайте. В військових модифікаціях такого не буде, тому що йтимуть виключно дизельні агрегати. Ну правильно, що хлопцям треба на передовій? Де вони візьмуть той бензин? Треба те, що злили з танка чи з БТРа, і насправді якраз воно підійде. Подивіться, як класно відпрацьовує ходова. Ось ці ямки, оце такі нормальні, по 10 сантиметрів, може навіть більше. І за рахунок бронювання і ось цієї додаткової маси дуже комфортно їде пікап такими дорогами. Те, що треба. Сподіваюся, хлопцям не підпалю щеплення, бо ніяк не можу до нього звикнути, намацати. Він виключно на задньому приводі навіть
на розкислих лісових доріжках спокійно почувається, тому що завантажує осі дуже впевнено, зубасті шини, виключно на задньому приводі їздить те, що треба. Єдине що, я думаю, що Хорт і базовий 4,2 літровий атмосферний дизель, який всі хвалять, буде не дуже жвавим. Так, його називають найкращим мотором Тойоти. Старий 1HZ має скромні 129 сил, проте невибагливий, як віл. Паливний насос високого тиску служить по 500 000 кілометрів. Поршнева група придатна до розточування під час капіталки. Хоча треба регулювати клапани кожні 50 тисяч. І це повинні робити спеціалісти. Кожні 100 тисяч треба міняти ГРМ. Звичайно, він витривалий. Звичайно, він кайфово, довго служить. За ним не треба так дивитися, як за вимогливими сучасними моторами. Але з точки зору динаміки я би все-таки брав потужніший дизель V8. Тому що ходова класно підходить навіть для потужніших моторів. Вона, впевнений, розкриється з нових сторін на бездоріжжі, а на бездоріжжі це реальний монстр. Тому що для нього майже немає непрохідних доріг. У пікапа є блокування 3 диференціалів. Кліренс становить 23 см, а 130-літровий паливний бак також обшито бронею. Пального в ньому повинно вистачити кілометрів на 600. Окей, трошки поїздили на машині і виявилося кілька речей. По-перше, ти не чуєш, коли ти в'їжджаєш заднім бортом у дерево. Ну, не те, що там торкаєшся, а просто в'їжджаєш. Тобто ми бачимо. А по-друге, на машині встановлено гоночне щеплення. Воно зарано починає диміти, але воно витривале. Так само витривалі гальма. І вони незвичайні, вони підсилені, вони від спеціальних підрозділів. Єдине, що вони не гоночні, бо гоночні, ви знаєте, вони зазвичай в холодному стані доволі сильно пищать. А для військової машини це погано, вона не повинна видавати додаткових звуків. Знаєте, сьогодні в розмові з Фіделісом мене вразив один момент. Те, що ось така броньована Toyota отримала сертифікат Німецького інституту дорожньої безпеки. Це означає, що і гальмівна система, і ходова витримали ось ті складні тести. Що ж, гоночне щеплення вижило, на відміну від заднього номера. Цей Land Cruiser 79 успішно поїхав далі намотувати кілометри українськими дорогами. В Харків, Дніпро, Миколаїв та Краматорськ. Впевнений, на Хорті встигнуть покататися і військові, які дадуть належну оцінку. Але перше враження доволі непогане. Є навіть тривісні виконання для пікапа, для швидкої чи евака. Базовий броньовик-пікап з одинарною кабіною коштує в Німеччині 85 тисяч євро. Ну, не так, щоб дуже дешево. Так, треба випускати у нас. Принаймні, після сьогоднішньої зйомки в мене з'явився улюблений прес-кар. Я ж тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Будьте военный корабль, иди нахуй.